Доброго дня! Сьогодні будемо з вами говорити про претензії, зауваження і як не допускати це у своєму житті. Зазвичай зауваження і претензії носять негативний характер, тому що вони як ніби посягають на нашу територію, на нашу особистість і говорять, що з нами щось не так. Коли, наприклад, нам хтось робить зауваження чи висловлює претензію, що ми щось не зробили, не дотримали своєї обіцянки, говорили одне, зробили зовсім інше або зробили невчасно, в нас, відповідно, виникає така внутрішній дискомфорт і якийсь певний внутрішній захист, так, що я не така, я насправді хороша, просто або невчасно про це подумала, або не хотіла реально іншій людині зробити гірше, але якось так виходить. Тому, коли вам висловлюють претензію, варто говорити про свої інтереси і про свої цінності. Наприклад, коли вам кажуть, ти це не зробила, ви кажете, я це не зробила, тому що тоді чи там зараз я була зайнята іншим. Ще дуже часто жінки люблять потикати чоловікам, ти мало заробляєш, ще там іди на роботу, де більше платять. Але забувають про те, що великі доходи в сім'ю приходять через бажання жінки. Тобто нам варто, знову ж таки, звернути на себе увагу і в глибині себе признати, чого ми хочемо насправді. Для чого потрібно чоловіку більше заробляти, щоб ці доходи в сім'ю приходили. Не сверлити, не пилити, а просто любити, так? І любов, вона буде примножувати блага вашій сім'ї. Коли нам висловили претензію, а ми відчули якийсь всередині дискомфорт і негатив, варто просто назвати це. Що зі мною зараз відбувається, так? Тобто, якби акумулювати цю енергію в те, як це називається. Наприклад, мені зараз дискомфортно, бо мені сказали, що я якась не така, бо мені сказали, що я чогось не зробила. Коли ви згаряче зробили людині зауваження і бачите, що воно веде до конфлікту, а ви цього не хочете, ви можете просто сказати банальне слово «вибач». І в цьому вже є ресурс, так? І усвідомлення, що насправді ви так не хотіли. Коли ми кажемо «вибач», ми як ніби зупиняємо дію негативу. І при цьому ми кажемо, що ми хотіли сказати насправді. Наприклад, коли ми кажемо «ти мені мало приділяєш часу», да? Таке от, якби звинувачення, «ти мені мало приділяєш часу», а насправді в глибині там крик, що «я хочу твоєї уваги, я хочу бути з тобою, я хочу, щоб ти приділив мені свій час». І тоді ми кажемо, називаємо те, що ми хочемо насправді, тому що там є наша цінність. А цінність, вона дає позитивну емоцію, позитивну вібрацію і, відповідно, вирівнює наше життя. Давайте з вами будемо вчитися говорити з людьми без претензій, без зауважень, просто люблячою мовою, мовою серця. Якщо ви не можете самі справитися, звертайтеся за допомогою до психологів і до зустрічі на 12-му каналі.